Немає жодної необхідності закривати лікарні у ході медичної реформи. Про це нещодавно під час поїздки Чернігівщиною заявив народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль. Через недосконале законодавство Козелецька лікарня залишилася фактично без фінансування, а персонал був під загрозою скорочення. Щоб цього не допустити, Валерій Дубіль направив депутатські звернення до Кабміну і МОЗу. Завдяки цьому Козелецьку центральну районну лікарню перепрофілюють у притрасову лікарню інтенсивного лікування з відділенням невідкладної допомоги і реанімації. Батьківщина Чернігівщини, вивчивши нагальні потреби відділення невідкладної допомоги, за ініціативи представника Батьківщини по 210-му округу Сергія Коровченка та за підтримки народного депутата Валерія Дубіля, передала лікарні 4 функціональні ліжка. Є така нагальна необхідність в дооснащенні такого відділення, яке буде відкрито, і матеріально-технічної бази, діагностичної бази. Ну, на сьогоднішній день в рамках співпраці такої і допомоги ми отримали 4 функціональних ліжка для такого відділення, і цьому сприяла партія «Батьківщина». Дякуємо за таку роботу. На зустрічі з медичними працівниками Козелецької лікарні Сергій Коровченко зазначив, що команда «Батьківщини» Чернігівщини постійно цікавиться потребами закладів охорони здоров'я області та докладає максимум зусиль для того, аби зробити медичну допомогу більш доступною та якісною для людей. Я з нашою командою подарував ці кроваті нашої лікарні, щоб усі пацієнти почували себе комфортно. Якщо хтось захворів, щоб він почував, як можна швидше міг одужати, і почував максимум комфорту на цих кроватях. Як відомо, з 2007 року завдяки ініціативі народного депутата Валерія Дубіля та підтримки благодійного фонду «Європа» у рамках програми «Здоров'я нації» систематичну допомогу від Батьківщини Чернігівщини отримують всі медичні заклади області. Окрім цього, на Чернігівщині вже кілька місяців Валерій Дубіль разом з експертами та медичними працівниками працюють над питанням вдосконалення медичної галузі.